Вітаю, до вашої уваги новини у студії Станіслав Шемет. Ситуація на Черкащині залишається контрольованою, розповідає радник голови Черкаської військової адміністрації Олександр Скічко. Триває точкова боротьба із виявленням диверсійних груп та окремих диверсантів, які збирають та передають інформацію ворогові. Повністю укріплені блокпости та оснащена тероборона Черкащини. Укріплюємо нашу оборону. На сьогоднішній день вже в нас фіналізована частина по блокпостах, і дійсно це вже такі серйозні укріплення, які сьогодні здатні боронити всю Черкаську область. Паралельно працюємо над забезпеченням територіальної оборони, але потрібно розуміти, що та частина, яка сьогодні до нас надходить, ми значну частину намагаємося передавати навпаки тим, хто знаходиться на передку, областям, в яких сьогодні безпосередньо тривають бойові дії, яким це конче необхідно. 8 діб у погребі із сином та невісткою під постійними обстрілами пробула жителька села Северинівка, що на Київщині, Людмила Годяцька. Каже, виходили лише у хвилини затища, щоб погрітися у хаті. Говорить, 5 днів тому разом із односельчанами їм вдалося втекти з-під вогню. Нині із сім'єю вона перебуває у Черкасах. Про пережите розповіла нашій Наталі Стернець. Взуття змінне. Два фени. Планшет, ноутбук, телефон – це все, і документи. Це та ще декілька змінних речей – це все, що встигла захопити тікаючі із Северинівки Людмила Годяцька. Каже, обстрілювати їхнє село почали на другий день війни. Уже з п'ятниці, навіть з обіда ми вже були в підвалі. Це не підвал, це погріб, коли ти над тобою 8 днів гахкає. Бихка, ти сидиш в цьому погрібі, а він… Я кажу, слава Богу, погріб. А син каже, мам, товщина погреба 2,5 сантиметри плити. Воно, це ілюзія, це, наче ти захищений. Ми ж не готувалися, нам не треба війна. Її будинок розташований за 800 метрів від Житомирської траси, розповідає пані Людмила та пригадує, як дорогою пішли перші танки. Пройшли дві колони танків, мабуть, з переміжністю в півгодини. Вони дійшли далі за наше село, до Миколаївки, і перепутали, і розвернулися, і перепутали друг друга. І вони стали розстрілювати самі себе. Воно так гахнуло. Я навіть не поняла, що гахнуло. Я присіла, тобто мені казали, що я присіла і впала. А це воно мене просто, я так розумію, просто звалило. І сусіду в окна там попало, в стіну, в забори, а воно так по забору, ту-ту-ту-ту-ту, і все. Обстріли не вщухали, говорить жінка. Увесь цей час вона з сином та невісткою переховувалася у погребі. Ми сиділи і розуміли, град, пулемет, автомат. Тобто ти по звуку розумієш, що воно йде робиться. В погребі плюс 3, а ми вже в хату на ніч ходили, в плюс 7 грітися. Їсти неможливо, в принципі, а приготувати можна от цей проміжок часу зранку, коли воно ще тільки, щоб не включати газ, бо видно з вулиці не можна. І оце там півчаса, поки до обстрілів, щось таке, там яйце зварили чи пожарили, кави. Під час короткочасного затища, каже, разом із сусідами вирішили, виїжджатимуть із села гуртом. Одна машина виїхати не може. Взагалі, вони її просто розстрілюють машини. Ми зібралися колоною, мабуть, машин 25, нас було всі в селі, хто загрузився, почіпляли білі такі шматки тряпочок, у кого діти писали. Такі стоїмо, зірвали заправку. Полетіло все. Всі бояться. Хлопці і здорові бояться, тому що ти за собою тягнеш всю сім'ю, ти попадаєш під обстріл, і ти не розумієш, чи тобі тут уже сидіти, чи куди тобі їхати. У нас там Сашко такий сусід. Каже, хлопці, да що ж це ми? Каже, не козаки. Хто перший? Рушаємо всі, якщо всіх, то вже всіх. І ми до траси, я не знаю, це, мабуть, 5 хвилин ми всі проїхали. Ми пролетіли по трасі. Пролетіли, це як пролетіли? Ми виїхали на трасу і стали отак, ми їхали, БТР,
цивільна машина розстріляна, танк, машина розстріляна, хтось... Жінка говорить, дивом уціліли та дісталися до українських блокпостів. Я сиділа і молилася, дай Боже, нам не нам одним, а нам всім проїхати, щоб воно пройшло хоч якось. Бо, ну, це не можна передати. Донька пані Людмили Юлія тікала із сім'єю із села Макарів. Каже, не вірила до останнього, що доведеться полишити свій дім. Нам казали, та кому наш Макаров надо? Ну, у нас нема нічого, не частей ніяких, нічого. А їм оказалось надо наша дорога. Боже, скільки цих бігало сепаратистів, цих убійць просто, скільки меток вони ставили, скільки наші хлопці із тероборони одловлювали. Прихисток родина знайшла у Черкасах. Місцеві волонтери поселили їх у гуртожиток, забезпечили їжею та одягом, говорить жінка. Та що робити і як бути далі, не знає. Щоб втекти від небезпеки та обстрілів, евакуйовані з міст України, де зараз тривають найзапекліші бої, приїжджають на вокзал у Смілу. Звідти спеціальний евакуаційний потяг ітиме до Львова. Проїзд у ньому безкоштовний. Більше у сюжеті Тетяни Реви. Автомобілями та автобусами люди до станції приходять завчасно. Світлана з донькою тут зранку, а до цього, каже, 12 годин добиралися із Сум. Ми жили підвалом. Нема світла, нема електроенергії в частині міста. Остання моя капля була це те, що просто нема, ну, вулиці нема. Нема вулиці, 21 жертва, нема 9 дітей. Я сижу, знаєте, на підлозі і не знаю, чи є, буде мій будинок. Лишились мої батьки там, які не можуть, не мають змогу. Катерина зі столиці. Для неї теж говорить, цей потяг спасіння, чому їде, пояснює так. В Києві, звісно, страшно, але... Бо все, раді колоті. Так би не тікали. Куди їдем, не знаю, куди сіду. Пані Наталя з Ірпеня. Для неї та дітей, розповідає, Львів – це не остання зупинка. Бо на даний час у нас нема свого житла, ми як і так все життя, якби з одної квартири, з другої. І так, якщо ще без роботи, а жити немає. У нас ні грошей, нічого немає. І виходить, що нам допомагають так, продуктами. Ми вирішили їхати в Чехію, бо там є свій робота і на даний час поки перебудемо війну. Із Охтирки, із самого пекла, каже Таїсія, всі ці дні їхнє місто було під обстрілами. І ось, нарешті, сином вдалося вирватися. І до цього дня його бомбардують, до цього дня воно отримує велику кількість бомб на себе, авіаційних ударів. Тобто місто вже практично зруйноване. Зараз намагаємось їхати далі, тому що, на жаль, ніякої гарантії зараз нема ніде, ніякому місці. Місцеві підтримують, як можуть, тут чути і пісні. Єднаймося тепер, брати, щоб бути завжди на сторожі. Людей також безкоштовно годують. Чай, каша, тут християни смілянські організували, церкви організувалися, і люди допомагають, хто бажає, приносять. Готові вже страви і роздаємо просто людям. Підтримують, як можуть, говорить Світлана Федорівна. Хочемо підтримати людей, які страждають і від голоду, і без водички, і дітки. Втім, каже жінка, з домівки їхати не буде. Не боїмось. Чай, так? Ми на Господа уповаємо, нікуди не біжу. Знову повернутися додому мріє багатьох. Там ти чужий, а тут це твоя рідна земля. Я хочу, щоб війна закінчилася, щоб було все хорошо. Територіальна оборона та поліція контролюватимуть, аби першочергово на потяг пускали жінок та дітей, розповів голова Сміли Сергій Ананко. На станції Шевченко встановили палатку для обігріву, вона також вже працює. Ми забезпечили чай, цукор, воду, ДСНС, хлопці там працюють, якщо комусь потрібно. Якщо хтось залишається на ніч, ми готові надати прихисток в школах, які знаходяться поруч, в дитячих садочках. Евакуаційний потяг буде відправлятися щотижня по непарних числах. Ну а ми з колегами повертаємося на роботу з вірою в наші Збройні Сили та перемогу України. Тетяна Рева, Олег Куриш, новини на Суспільному, Черкащина. Тривожність та панічні атаки під час війни – нормальне явище, говорить психологиня з Черкас Інна Лук'янець. Стримувати свої емоції вона не радить, натомість рекомендує займатися буденними справами, зокрема, і волонтерити. Я за те, щоб проживати свої всі відчуття емоцій. Треба плакати, можна проістерити, можна посумувати, їх треба прожити.
а потім уже дивитися, як себе оптимізувати. Опираємося по факту, зараз, в даний момент, і таким чином себе заспокоюємо. Читаємо офіційні джерела, трошки менше читаємо новини, забираємо себе від стрічки новин. Переключаємося. Це реально щось треба робити руками, прибирати, прати. І, звичайно, я зараз дуже рекомендую допомагати. Хто може армії, хто може слабшим, старішим людям, чи хто потребує цього. Тому що допомога зараз, вона така, дуже терапевтичний дає ефект. Із рибацьких тенет і тканини жителі Дніпровського мікрорайону у Черкасах виготовляють маскувальні сітки. Готове плетиво попрямує на фронт та блокпости, говорить координатор волонтерської громадської ініціативи «Наш батальйон» Олександр Василенко. Працюють у дві зміни. Крім сіток, створюють кікімори та перев'язувальні бинти. Потреба у матеріалах є, як і у волонтерах, говорить голова ветеранів-волонтерів Дніпровського району Клавдія Білоблоцька. Більше у сюжеті Вікторія Гончарук. Скручуємо, вкладаємо сюди вату всередину і зашиваємо. Такі перев'язувальні бинти виготовляють в одному з приміщень ветерансько-волонтерської організації Дніпровського мікрорайону. Шиють їх із простирадел та наволока, каже Катерина Щербина. Зараз ми робимо такі перев'язувальні жгути чи бинти. Все, що треба, це біла тканина. Бажано, мабуть, хлопок. У сусідній кімнаті плетуть маскувальні сітки. Серед волонтерок і 71-річна Валентина Бочило. Я вдома не можу сидіти. І вийшла сюди, і тепер працюю. Навчилася швидко і в'яжу. І я задоволена, що я можу хоч маленьку роботу зробити для фронту. За день виготовляють одну сітку розміром 4x8 метрів. 15 таких вже відправили на фронт та блокпости, каже координатор волонтерської громадської ініціативи «Наш батальйон» Олександр Василенко. Використовуються будь-які матеріали, але які не видають блиск, коротше, тому що снайпери приблизно і, взагалі, щоб не було, не блискали. Взагалі-то, звісно, хебешна ткань краще, але можна й синтетику, аби вона дала природній фон. За основу використовують рибацькі сітки. Їх приносять місцеві волонтери, говорить Олександр Василенко. Два заводи, які були на Україні, вони зараз не виробляють, тому що Харків, Дніпропетровськ, вони зараз під обстрілами. І от ця сітка, це чисто рибацька сітка, яку, як то кажуть, добровольці привезли нам. Прийшов сьогодні вдруге черкасець Микола Назаренко. Говорить, у перші дні війни здавав кров на потреби військових, намагався записатися до тероборони, та всидіти вдома все одно не зміг. Мені так тут сподобалося, і хороші люди, і позитивна обстановка. Є, і знаєте, коли приходиш додому, вже якесь таке получаєш моральне задоволення від того, що дійсно якусь хоч маленьку часточку приніс сюди якоїсь своєї допомоги. Працюють волонтери у дві зміни, говорить голова ветеранів-волонтерів Дніпровського району Клавдія Білоблоцька. Буває такі в нас люди є, що і ночі остаються, і ночі в'яжуть. І це на ранок, тому що хлопці потребують сітки. Пані Клавдія додає, нині є потреба у синтепоні та тканині, а ще, жартує, не завадять зайві руки. І на цю мить у нас вся інформація. Тримаємося. Україна переможе.